Тахоадаптер Twin має просту конструкцію. Має два незалежних канали. Живиться від мережі 12 вольт. Плюс 12 підключається на цей пін, на другий пін маса. Далі вхідний сигнал і вихідний сигнал. І на другому каналі, відповідно, так само. Підключаємо живлення. І наш адаптер готовий до роботи. За умовчанням, частота вихідного сигналу на кожному каналі дорівнює частоті вхідного. Тобто множувач дорівнює одиниці. Для того, щоб змінити множувач частоти у більшу або меншу сторону на кожному каналі, потрібно зробити установку. Для установки множувача першого каналу потрібно натиснути кнопку першого каналу або мінус і тримати її протягом 4 секунд. Відпустити кнопку і адаптер перейшов у режим установок першого каналу. Далі по натисканню на кнопку плюс ми підвищуємо частоту з шагом приблизно 5% від частоти вхідної. І також при натисканні кнопки мінус ми зменшуємо частоту з таким самим шагом. Далі нам для збереження не потрібно нічого робити. Протягом після 10 секунд індикатори погаснуть. Це означає, що установки першого каналу збереглися у пам'яті. Відповідно, для другого каналу робимо те ж саме. Зажимаємо кнопку каналу 2 або плюс. Тримаємо десь протягом 4 секунд, відпускаємо і також збільшуємо множитель або зменшуємо. Чекаємо 10 секунд і настройки автоматично зберігаються в пам'яті. До речі, при відключенні живлення настройки не скидаються, а залишаються постійними. Для того, щоб скинути настройки множувачів каналів до стандартних значень, до одиниці, слід зробити наступне. Для скидання множувача на першому каналі відключаємо живлення, зажимаємо і тримаємо кнопку каналу 1 або мінус, під'єднуємо живлення і у нас настройки першого каналу скинуті. І також для другого каналу ідентично. Під'єднуємо живлення, зажимаємо кнопку канал 2 або плюс і під'єднуємо живлення. Все, настройки скинуті до стандартних і адаптер продовжує роботу.